По ситуації на морі, що відомо стане на цю мить, де перебувають ворожі кораблі і наскільки високий ризик висадки десанту чи будь-яких інших дій з боку ворога? Ну, якщо ми говоримо, почну з кінця, якщо ми говоримо про ризик щодо висадки морського десанту, то цей ризик, звичайно, він існує з перших днів великого вторгнення і закінчиться, зникне цей ризик уже, звичайно, з перемогою та здобуттям Україною миру. Але сьогодні ми говоримо про те, що немає такої активності у підготовчому процесі щодо саме проведення військової морської десантної операції. У ворога немає на це засобів та сил, немає усіх складових, перш за все, наступу долі, вогневої підтримки і так далі, тому подібне. Все, що має супроводжувати цю велику десантну операцію. Звичайно, ворог проводить дійсно певні перегрупування, маневри. Є два кораблі носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр» у Чорному морі. Є великі десантні кораблі, що, звичайно, мають на своєму борту певні екіпажі та певний особовий склад. Ну і бачимо, що на Зміїному там ворог намагається облаштувати позиції, системи протиповітряної оборони, реактивні системи залпового вогню, радіолокація, особовий склад тимчасового, я підкреслюю, тимчасового окупаційного гарнізону на Зміїному. Тому ці дії бачимо. Але ті заходи стримування, які проводять наші збройні сили, і в тому числі, звичайно, перш за все, військово-морські сили, Збройних сил України, ми бачимо цей результат, що кораблі ворожі, вони відійшли, як вважають, на небезпечну, ну, нехай так вважають, небезпечну для них відстань від наших берегів, але загроза нанесення ракетних ударів залишається дуже високою.